На суботу синоптики прогнозують сонячну погоду. Вночі температура повітря становитиме 16 градусів тепла, в день – плюс 26. У неділю у Львові буде хмарно з проясненням. Вночі температура повітря сягатиме 17 градусів тепла, в день – до 27. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 17 копійок, євро – 30,97. Один польський злотий оцінено у 7 гривень та 27 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 25 гривень 21 копійку, євро продають за 31 гривню 11 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця в середньому 7 гривень та 36 копійок.